На обговорення пілотного проєкту. Розкажіть детальніше, можливо, які зауваження були від представників громади і взагалі ваші враження, ви відвідали три об'єкти, які були реконструйовані та збудовані в рамках великого будівництва. От що можете про це сказати? Дякую за запитання. Сьогодні дійсно наш візит має три ключових складових, як для міністра охорони здоров'я. Перше, це відремонтовані лікарні в рамках великого будівництва, укомплектовані новим обладнанням. Нам треба було пересвідчитись, чи вони запущені, чи обладнання працює, чи на ньому проводять діагностику, і чи воно безоплатне для людей. В Лубнах це все можна поставити галочку «Виконано», «Працює» і надає медичну допомогу і діагностичну допомогу. Плюс ми очікуємо і найближчим часом поставимо додаткове обладнання, зокрема ангіограф, який допоможе лікувати інсульти на території цієї громади. Друге питання – це стан виплат заробітної плати, підвищеної заробітної плати медичним працівникам. Знову ж таки, в тих закладах, в яких ми були, зарплата нарахована відповідно до указу президента і постанови Кабінету міністрів України, яка зобов'язує виплачувати 13 500 і 20 тисяч гривень. Очікуємо перерахування коштів сьогодні від Національної служби здоров'я України, і завтра-післязавтра кошти прийдуть всім медичним працівникам. Медичні працівники задоволені підйомом заробітної плати, оскільки в тих, кого вдалося поспілкуватись, попередній рівень заробітної плати був лікарів 6-7 тисяч гривень. Зараз у них нарахування 20 тисяч гривень. І третє питання – це питання оплати праці медичних працівників в освітніх закладах. Це одне із складних питань, яке ми разом з колегами і міністром освіти і науки, і народними депутатами з комітету обговорювали і дискутували для того, щоб прийняти правильне виважене рішення, як далі рухатись, як їм, чи піднімати фінансування, залишаючи ті функції, які в них сьогодні є, чи збільшити їм функції, розширюючи повноваження медичної сестри в освітньому закладі і покладати додаткові зобов'язання для того, щоб вона відпрацьовувала це з батьками і з сімейним лікарем. І одне із питань, яке ми говорили, яке повинні розглянути, опрацювати, можливість переведення зі штату медичних працівників зі штату освітніх закладів до штату закладів охорони здоров'я з фінансуванням, яке сьогодні є на зарплату.